Розслідувати загибель Сашка Білого буде спеціальна комісія. Її створили у Міністерстві внутрішніх справ України. Як ми вже розповідали, Олександр Музичко, більше відомий як Сашко Білий, помер від пострілу в серце під час спецоперації із його затримання. Після цього правий сектор звинуватив у смерті побратима міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Комісія, що розслідуватиме факт загибелі Музичка, складатиметься з правоохоронців, громадських активістів та журналістів, каже заступник міністра внутрішніх справ Володимир Величкович. Також до неї запросили приєднати і представників правого сектора. Протягом 10 днів має оголосити результати службового розслідування про правомірне застосування зброї в тій ситуації, яка зараз є у всіх на слуху. І доки триватиме розслідування, правоохоронці коментувати цю справу не будуть. Мовляв, потім про все розповість сам міністр Аваков. Однак перші висновки балістичної експертизи у міністерстві вирішили оприлюднити одразу. Криміналісти встановили, що дві кулі, одна з яких поцілила в Сашка Білого, а інша поранила бійця Альфи, були випущені зі зброї загиблого.